Оголений болгарський ринок. Що, селфі для смілянця? Коли у нас є такий горе-сусід, то нам дійсно потрібно вступити от в якийсь альянс, ну, до цивілізованого світу, щоб мати вже дійсно підтримку і серйозних партнерів. Щоб, ну, я надіюся, що це буде остання війна в Україні. Чи будемо ми в альянсі НАТО? Ну, тут мені здається, що після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас, як бути на цій війні. Тому що якщо взяти, то з таким масовим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть Сполучені Штати вони не стикались. Я вибачаюсь. Я приказую, запиши метео.